Ось сама станція, де закидано снігом нас, пробиваємося. Це пересуваємося на човні. Будеш розповісти дітям? Звичайно, звичайно. Багато емоцій, дуже гарна природа, дуже гарні краєвиди. Запам'ятовується на все життя. Зараз у нас сильний вітер, сніг. Але ми звикли, нам нормально. Максим Білоус ділиться емоціями від 25-ї української полярної експедиції, учасником якої він був. Після річної паузи їде підкорювати Антарктиду вдруге. Це наукова станція, там проводяться різні наукові дослідження, це метеорологічні, геофізичні, біологічні, і вони повинні бути безперервними, тому що це все вноситься в світовий банк науки. Дорога займе до 10 діб, спершу літаком до Чилі, потім кораблем через протоку Дрейка до наукової станції «Академік Вернадський». Зараз я разом з дизелістом-електриком вирушаємо на місяць раніше із сезонним загоном, тому що на станції заплановано багато технічних робіт. У березні на станцію прибудуть ще 9 науковців. Всього у складі експедиції буде 14 чоловік. На станції Максим Білоус відповідатиме за водопостачання, електрику і тепло. А також за човни, за електрику, ну і що де поламається, то я мав це відремонтувати. Часто були це? Ну, як коли. Бувало часто, бувало ні. Максим Білоус змалку захоплювався технікою, закінчив військовий інженерний інститут у Кам'янець-Подільському. Каже, стати полярником і не мріяв. Про відбір кандидатів дізнався випадково із соціальної мережі. Відбір проходив з 3 частин. Це проходило іменно по спеціальності, що ти вмієш, знаєш, потім психологічний відбір і медична комісія. Ні, не планував взагалі бути полярником. Але була мрія кудись поїхати далеко, щось побачити, світ побачити. Звичайно, була така мрія постійно. Ну, так от вона здійснилася. Така подія, яка повністю перевертає твоє життя. Це спробувати себе в тій ролі, в якій ти ще ніколи себе не спробував, не відчував. По-друге, бути корисним для суспільства, для держави. Що найважче? Ну, звичайно, сумую за рідними. Це трохи закритий колектив. Після півроку перебування там, то трохи, може, в когось, ну, в мене не було, а в деяких бувають якісь депресії виникають. У дорогу Максим вирушає 3 лютого. Окрім прапора, візьме з собою гарний настрій і телефон для зв'язку з рідними. В цьому році зробили безлімітний інтернет, можна говорити, по відеозв'язку. Скільки угодно. У мене дружина, діти. І уроки буду з ними робити, і все буде. Я не забобонний, талісманів не беру. До України Максим Білоус повернеться за рік. Тоді і домовилися про зустріч. Зустрінемося на рідній землі. До зустрічі.